13 година в столиці України. На п'ятому час новин. Мої вітання. Сили оборони вразили поровну переправу в тимчасово окупованому Криму, а також нафтовий термінал у Краснодарському краї, що в РФ. Про це повідомляє Генштаб. Від початку поточної доби на лінії фронту відбулося 28 бойових зіткнень. Наші захисники відбили ворожу атаку поблизу Степової Новоселівки на Куп'янщині. Тривають бої біля Синьківки. Натомість на Харківщині російська армія активних наступальних дій не здійснює. Не вщухає вогонь на Лиманському, Краматорському, Курахівському та Времійському напрямках. Складною залишається ситуація на Покровському відтинку. Там ворог намагається вибити наші підрозділи із займаних позицій поблизу Новоолександрівки, Сокола, Новоселівки, Першої та Птичого. Загарбники двічі намагалися атакувати поблизу Кринків. Наші захисники не допустили втрат позиції. До 8 зросла кількість поранених у Дніпрі. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. Росіяни атакували місто ракетами. Уламки іскандерів впали на житлові квартали. Серед постраждалих – одномісячна немовля. Його стан задовільний. Також постраждав 17-річний хлопець. Його госпіталізували. Через падіння уламків виникла пожежа в будинках. Повилітали шибки, потрощені дахи, стіни. Пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури, а також півтора десятка автомобілів. Як воно просвистіло і бахнуло, чоловік швидко схватив молодшу дитину, старша бігом на кухню, молодшою швидко на кухню. І другий вибух, чоловіку порізало трохи спину, а так старшій дитині зараз роблять операцію, Мечникова перебило переносить. Там, де ми спали, рама випала на наше місце, квіти вилетіли сквозним в другу кімнату. Тобто якось так. Страшно, дуже страшно. Проснулась в 5 утра, услышала в телеграмі, что Дніпро червоний. Ну, как-то так съежилась от того, что летит. И тут слышу, летит слишком большой, был свист сумасшедший. И все. И взрыв такой, что даже оглушило, не понятно, где я нахожусь. А потом на меня начало все рушиться. Потом второй взрыв. Вікна, дах, двері вибито. Дах, там в мене є літня кухня і нема. Там, де стояли кролі, там теж нічого нема, абсолютно нічого. Все вибито, зламано і дверей там теж нема, можете побачити. Коротше, нічого нема. Мешкати тут неможливо. Вночі Росія атакувала Україну іскандерами та безпілотниками. Як звітує командування повітряних сил, із території Криму на Дніпропетровщину окупанти скерували дві крилаті ракети «Іскандерка». Обидві збила наша протиповітряна оборона. Також ворог запустив 4 безпілотники. Два з них знищили бійці мобільних вогневих груп у небі над Чернігівщиною. Решта припинили своє існування. Що саме сталося в повітряних силах, не уточнюють. Троє постраждалих через обстріли Харківщини. За даними військової адміністрації, зранку ворог вдарив по Куп'янську. Минулої доби армійці Кремля атакували Чугуївський район керованими авіабомбами. Горіли десятки будинків, яхти, гаражі та вантажівки. До того ж, потрощене зерносховище. У Харкові загарбники поцілили по навчальному закладу. Росіяни вбили двох людей на Донеччині, серед них 12-річна дитина. Ще двоє поранені. Про це повідомляє Національна поліція. Загалом протягом минулої доби кремлівські війська понад 1800 разів гатили по населених пунктах області. Окупанти били по житлових кварталах авіабомбами, реактивними системами залпового вогню та артилерію. Пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Кожний будинок на Донеччині є мішенню для росіян. Поліцейські групи «Білий Янгол» щодня вивозять людей із найнебезпечніших місць регіону. Деякі мешканці після порятунку зізнаються, що життя в рідних містечках перетворилося на справжнє пекло. Як «Білі Янголи» рятували українців, дивимося далі. Здравствуйте, люди добрі. Здравствуйте, і ви добрі. Заходите, я подам все. Заходите, женщины. Виталич. Так же запирам. Встали утром. В 5 часов утра начался обстрел. Страшно, да. Но что-то напротив меня как раз в дом попало. Я не спал. Это было где-то часов 12 ночи. Когда слышу, трещит. Выхожу, соседки дома орут. Ну, оно вроде после этого затихло. С
спал я, не спал, не знаю. 5 часов утра проснулся, що аж хата піднялась. Тряхнула так. І потім ще їх, наверное, снарядов 6 прилетіло. Це по нашій вулиці, якраз отак. Сусідям там окна повилітали, в тих двері повилітали. Ну, і все, то ми думали, що не вийдемо. Я сам родом з міста Донецька. Працював там в шахті все своє життя. Тоді приїхав жити в город Красногорівка. Ці дні, які були перед тим, як ми виїхали з вітеля, кромешний ад був. Ми не знали, як будемо ми живі чи не будемо. Що, тяжелий? Одіяло лежить. Давай сюди. Давай, давай, ось сюди. Витягни. Ноги. Вася, ему до турникета. А, вот сейчас, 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 еще держу. Сейчас тебя затянем в больницу, все нормально будет. Ну как, прилетело прямо в ворота, а он рядом стоял. Как раз мы прошли и начали по дачам стрелять. И все, туда снарядов 5, наверное, на даче прилетело, и все. И то мы быстренько дошли. И нас а то быстренько загрузили и на место сюда привезли. У нас осталось 11 человек еще на улице. Как бы зібралось уже и ты, і ти. Вивезти нас вітеля не могли. Пішки нам прийшлося йти 4 км. Десь 3-4 кілометри. І то над головами у нас просвітів. Тоді один снаряд просвітів над нами. День ушанування пам'яті дітей, які загинули через збройну агресію Росії проти України. Від початку повномасштабної війни Кремль убив 550 маленьких українців. Ще й майже 1500 поранені. Такими є дані Офісу Генпрокурора станом на 1 червня. Найбільше травмованих дітей на Харківщині та Донеччині. Лише внаслідок останніх ворожих обстрілів у Харківській області постраждали 10 дітей. Україна відзначає День ушанування на державному рівні в четверте. Постанову в червні 2021 року ухвалила Верховна Рада. Саме 4 червня – Міжнародний день дітей без невинних жертв агресії. Заснувала його Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. Хотів підірвати автівки працівників ТЦК на Запоріжжі. Агента ФСБ затримала Служба безпеки України. Чоловік допомагав кремлівським спецслужбам, з якими також співпрацює його дочка в Москві. За вказівкою ФСБ фігурант мав виявити такі транспортні засоби, а потім встановити під ними саморобні вибухові пристрої дистанційного керування. Російського агента затримали, коли він проводив дорозвідку поблизу об'єкту Сил оборони. За даними слідства, агентом виявився охоронець місцевої енергокомпанії, якого ФСБ дистанційно завербувала у квітні цього року. Слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Сили оборони знешкодили вже понад 512 тисяч російських загарбників. Як повідомляє Генштаб, тільки минулої доби відмінусували майже 1300 голів. Розтрощили 1,5 десятка танків та 18 бойових броньованих машин. Не тероризуватимуть більше українські міста та села 65 артилерійських систем та 2 реактивні системи залпового вогню противника. А також 3 засоби протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли майже 30 безпілотників. Менше у загарбників і автопарку – мінус 70 автомобільної техніки та автоцистерна, також 12 одиниць спеціальної техніки. Україна отримає другу систему ППО «Самті» від Італії. Поставку підтвердив міністр закордонних справ країни Антоніо Таяні. А за його словами, система буде в наступному пакеті допомоги Україні. Уряд Італії готує нову поставку. Вміст пакета, як і раніше, буде конфіденційним. Водночас міністр наголосив, що італійська зброя не може бути використана для ударів по Росії. Удари по території РФ німецькою зброєю не призведуть до ескалації. Таку заяву зробив канцлер Олаф Шольц. За його словами, це засіб для України захищати свої міста. Шольц зазначив, що дозвіл Києву бити по цілях в РФ був ретельно продуманий. Його Німеччина офіційно надала 31 травня після вагань та невизначеності. В Берліні заявили, що рішення змінили через посилення атак РФ по Харкову.
Сполучені Штати можуть розширити свій дозвіл бити по військовим цілям в РФ. Про це заявив координатор Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Таке рішення залежатиме від ситуації на полі бою. Конкретики Кірбі не назвав, але наголосив, що Штати не відвертатимуться від потреб України. Нагадаю, зараз Збройні Сили мають дозвіл бити американською зброєю із Харківщини по прикордонних областях РФ. Однак далекобійні ракети «Атакамс» застосовувати не можна. Сполучені Штати та ЄС запровадили санкції проти Ірану через постачання дронів Росії. Відповідне рішення опублікували на сайті Держдепартаменту США. Обмеження стосуватимуться 4 організацій, пов'язаних із компанією Ryan Roach Afsar, яка перебуває у санкційному списку США. Також у переліку іранський керівник організації авіаційної промисловості, дочірньої компанії Міністерства оборони і логістики Збройних сил Ірану, яка контролює виробництво безпілотників. Рух вантажівок на пункті пропуску Рава-Руська заблоковано. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Не пропускають фури на виїзд з України. На в'їзд діє графік 12 транспортних засобів за 12 годин. Машини з гуманітарної допомоги пропускаються по 4 на годину. Решта транспортних засобів рухаються у звичному режимі. Очікується, що блокування триватиме до кінця дня. Фермери знову протестують із вимогою зменшити везення агропродукції в Польщу з України. Фермери блокували польсько-український кордон від лютого цього року, однак 29 квітня протести припинилися. Гроші за сміття. На Черкащині мешканці ОСББ заробляють на сортуванні відходів. Окремо складають пластик, папір, картон та пляшки. Зароблені гроші до повномасштабної війни витрачали на облаштування прибудинкової території. Нині віддають волонтерам на закупи. Про тонкощі заробітку на непотребі дізнавалася наша Яна Лимаренко. Це там, де у нас перший підвал, який ми влаштували сортування. Ольга Мельник відкриває підвал. Тут у коробках та пакунках лежать гроші. Це вже відсортоване сміття. Майже половина будинку відповідально розділяє непотріб. Хто живе в будинку, вони працюють, вони отримують постійно якісь передачі, вони знають, що картон вони приносять тільки сюди. 2 тижні тому робила такий майстер-клас по сортуванню для нашого ОСББ і розказала, що можна здавати плівку, яка буде вдвічі дорожча, ніж картон. Екологиня Ольга Мельник почала сортувати першою і підтягнула за собою ОСББ. Вже багато років вона не викидає сміття, яке можна віддати на переробку. Інших вчить, як це робити. Показує знімальній групі 5-го демонстраційну коробку з різними упаковками. Це все можна сортувати. Все, що у нас є в квартирі, це все є сировина. Ось такі штуки, це пакетики з-під молока. Тут їх досить таки багато. Їх потрібно вимити. Це досить таки робиться швидко. Але обов'язково треба, щоб кутики були оці чисті. До Ольги поспішає віддати пляшки та макулатуру Людмила. Вона теж мешканка цього будинку. Каже, раніше нічого не сортували, ніхто не пояснював, як це робити. А зараз є інструкції і виділене місце в підвалі. Це не важко, це не складно. І це навіть дитина може. У мене дитина приходить, макулатуру вона в одну коробочку складає, бутилочки в іншу складає. Нічого складного в цьому немає. І ці гроші за макулатуру, вони йдуть на корисні потреби. Всі зібрані види сміття здають, гроші збирають. До повномасштабної війни витрачали на благоустрій та озеленення території. Нині допомагають військовим і грошима, і матеріалом. Железні ті ж на окопні свічки в нас цей сортируємо пластмасу таку кришечки. Як кажуть, моя супруга в допомогу. Це все робимо. Тобто це не важко. Головне, щоб людей на це підняли. Мають і екологічну мету – менше викидати непотребу. На землі засилля сміття від цивілізації, чимало відходів. Екологічно свідомі люди вже давно сортують, щоб вдруге з користю використовувати непотрібні залишки. Ольга Мельник пропонує запускати екопроєкти в ОСББ. Має багато ідей для цього. Насправді сортування – це є гра. От можна пограти в гру з мешканцями свого будинку, відсортувавши, просто зібравши, скажімо, книжки, да? Російськомовну літературу. Можна зібрати якісь коробочки, провести таку акцію місячник навіть. Зібрати, і ви подивитеся, скільки ресурсу насправді ви викидаєте в смітник, здати ці кошти, продати їх на ЗСУ. Коли ви побачите насправді, скільки коштів потрапляє в смітник, ви зрозумієте, що сортування – це навіть не якийсь виклик, це вже потреба сьогодення для всіх
мешканців України. Ольга не лише сортує сміття, яке можна здати, а й не викидає на смітник органічні відходи. У контейнерах має черв'ячків, які перетворюють все на компост для 40 вазонів хатніх квітів. Шкурки від бананів, залишки яблука і, в принципі, залишки отаких від квітів, які в мене росли вдома, всі вони переробляються в квартирі за допомогою хробаків. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал. І це останнє повідомлення випуску. Залишайтесь з п'ятим. Ми повертаємося до вас о 15-й з оновленими новинами.